Я знайшов це в купі мотлоху. Старий блок живлення. Мертвий метал. Ніхто б не дав за нього й копійки. А тепер подивіться на нього ще раз. У майстерні Artifact Forge сьогодні новий артефакт. Старий ATX. Він живив систему роками, потім опинився на звалищі. Всередині 20 дротів. Зелений, фіолетовий, жовтий, червоний, скручені в один вузол. Хаос. Проблема не в тому, що він зламаний. Проблема в тому, що ніхто не бачить у ньому потенціал. Це вже не просто металобрухт, це майбутній артефакт. Ось що ми зробимо. Настільна LED-лампа, жодного купленого корпусу, жодного зайвого дроту, чиста інженерія. А тепер крок за кроком. Можна просто обрізати. Люди так роблять. Швидко, дешево, бездумно. Але що потім? Ти ставиш плату назад. І щоразу, коли потрібне живлення, пірнаєш у це місиво. Це не рішення. Це тимчасовий пластир. Ми робимо інакше. Випаюємо все. Ставимо клемники. Просто надійно, без головного болю. В Artifact Forge не буває і так зійде. Час для проміжного вимірювання. Виміряємо напруги на клемних колодках. Вони мають відповідати відповідним напругам блоку живлення ATX. Два дроти виводимо назовні. Зелений PS підкреслення ON. Ключ запалювання мертвого металу. Фіолетовий +5 ВСБ. Тонкий струм, що тече навіть у тиші. Замкни зелений на землю, блок прокидається, як двигун після довгого сну. В інтернеті пишуть 5 метрів стрічки, 28, 35. На 120 світлодіодів – це 120 Вт. Не поспішайте вірити. Навіть старий ATX-блок живлення має для такого проекту величезний запас потужності. Але навіщо даремно гріти дроти, клемники та корпус? Тому всі 5 метрів стрічки нам не потрібні. Використаємо лише 6 сегментів по 15 см. Щільність стрічки 120 світлодіодів на метр. Це приблизно 108 світлодіодів. Залежно від модифікації, потужність від 6,5 до 11 Вт. Ну от і довгоочікуваний фініш проекту. Усе зібрано, результат досягнуто. В майстерні Artifact Forge артефакт завершено. Жодного хаосу, жодних скруток, чиста архітектура, швидка збірка, повний контроль над кожною лінією. Тепер енергія не розкидана по дротах. Вона організована і працює на тебе. Це вже не просто працює. Це інженерія. Це коли енергія підкоряється тобі. В Artifact Forge ми не викидаємо старе, ми даємо йому нову форму.